Вітайте в нашій студії Олена Мокринчук, старший офіцер прес-центру оперативного командування «Північ», авторка книг «Аліска, фронтова лисичка» та «Фінка з Куби», Ігор Шевченко, старшина 72-ї бригади чорних запорожців, учасник АТО, Анатолій Олішевський, старший сержант 72-ї бригади чорних запорожців, учасник АТО, Анатолій Лебединський, молодший сержант 72-ї бригади чорних запорожців, учасник АТО. Доброго ранку. Доброго. Тож, власне, певно, розпочнемо з нашої пані. Тож, пані Олена, ви людина багатогранна. Ви і журналістка, і викладачка, і історик. Тож, власне, як ви все це встигаєте? Тому що зараз ми з вами ще говоримо як з пані Оленою письменницею, плюс ще одна регалія. Тож, власне, як вам вдається все це встигати? Ну, просто це цікаво. Це цікаво, це круто і класно. А найголовніше, знаєте, коли є про що розказувати. От я за кожного з моїх побратимів і тих, що і немає в цій залі, то я можу розказувати просто безкінечно. І знаєте, коли люди роблять дуже класну справу, то про це, звичайно, хочеться розповісти. Я цю книжку почала, ну, загалом це велика одна книжка, називається вона «Вітер зі Сходу». От я її почала писати на початку війни, але ну, так склалося, що я її дописати не можу, тому що кожен раз додається якісь нові подвиги, нові якісь дії і нові цікаві елементи. Тому прийшла до висновку, що люди ж чекають, людям цікаво дізнатися, як це було. Тому прийшла до висновку, що треба вже починати потроху випускати. Першою стала це «Аліска, фронтова лисичка», це про маленьке лисенятко, яке було у нас на шахті Бутовка. От. Ну і друга книжка, то яка давно-давно про неї мріяла, це «Фінка з Куби», це якраз от за наших кубинців, от наша ця команда. От і за нашого дорогого побратима Леоніда Дергача, який загинув під Авдіївкою, але тим не менше він все одно лишається в нашому серці, він все одно частина нашої команди. Угу. То, власне, а як розпочалася ваша служба на фронті? І що спонукало вас аж таки лишити свою улюблену справу? Тому що ми знаємо, що серед вас є і юрист, і адвокат, і археолог, і все ж таки, знаєте, довелося улюблену справу залишити. Власне, піти і захищати нас, щоб кожен з нас міг насолоджуватися цьогорічною весною. Ну, знаєте, тут є різні думки в людей, як хто потрапив на війну. Вибачте, 13-й рік – початок Майдану, 14-й рік – продовження і початок війни вже саме собою спонукало на те, що а хто крім нас? Угу. Тут не було вибору. А ось, а вас підтримували рідні у вашому вирі? Чи все ж таки казали, не слід, от посиди краще вдома, куди ти йдеш, не було такого? В більшості випадків так воно так і є, как бы, ну, не кожен із рідних готов і пережити те, що как бы, людина рідний уходить на війну, шансів, ну, шанси є завжди повернутися, але вони і все одно кому-то треба цю роботу було робити, і не пойди я, не пойди хтось із моїх ребят. Ну, хтось б другой би все одно пішов би і робив би цю роботу. Це, ну, це є необхідність, це коли країна опинилась в опасності, скажімо так, це у кожного є діти, да? У мене там дочка, я реально розумію, зачем мені, ну, хтось прийде і буде зовсім все по-другому. Треба було вставати і йти захищати свою країну. Так, пані Олена, тому що я вас переб'ю, я знаю, що ви вели і прямі трансляції, ви були і волонтеркою. Власне, як ви познайомилися? Ну, власне, через те познайомилися. Ви задали питання, що чому, як людям було, чи тяжко було покинути звичайні свої обов'язки, звичайну свою роботу і потім прийти на фронт. Ну, то я хотіла просто додати, що, наприклад, у нас Ігорючок не лишив свою улюблену роботу археологію, він у нас це робив, у нас на фронті, і тут в цій книжці описано, як вони знайшли, копаючи бліндаж, знайшли древній курган, поховання, ну, я думаю, що краще він про це розкаже. О, так, це завжди дуже цікаво. Ну, вийшла ситуація в тому, що коли ми захопили Наглий і будували інженерні споруди на цьому відсотку нашої роботи. І натрапили буквально, це опорний пункт був, знаходився на кургані. Але коли будували, трапилось так, що натрапили на поховання. Ну, а вже тут моя робота як спеціаліста виникла. І я не міг кинути такий позов історії тим, чим я займаюся своєю любимою справою на гражданці. Я не міг сказати, промахнути війна війною, але до Льоні підійшов Дергача, кажу, Льоня, отака-така ситуація, кажу, у нас поховання. Під той час це все швидко робилося, але він от знайшов час, вибив нам цей час. Кажу, тобі хватить там буквально добу, щоб зробити дослідження цього об'єкту. Кажу, добре. Я за добу зробив це практично все. На віду ворога, до речі. Да.
Ого. Так що тут було цікаво, коли ти зачищаєш цей кисяк, на тобі я перший раз побачив на той час дрон, який буквально метрів 50 до 100 десь так літає над головою, тебе знімає. Але ж ти з автоматом ведеш розкопки. Це було, як кажуть, вірно таке дійство для археолога, який зберігає історію. Як Льоня Дергаць сказав, каже, говорить таку річ, каже, ми прийшли сюди захищати не тільки свою країну, але й свою історію. І треба полишити по собі історію для своїх дітей, ту, яку ми творимо, і яка нема різниці, чи це поховання, якому було 2100 років, чи сьогодні. Ну, найцікавіше, що це було поховання древньої жінки-воїна, тому от у нас там на цьому місці стояли мужні наші воїни, вони розкопали це поховання древньої жінки, і це також в книжці про це трошки розказую. Перші, хто на тій позиції займав чергування, вони боялись спати. Це спати приходилось серед кісток, прямо в могилі, грубо. Ого. І хлопці боялись, ніхто не хотів йти. Я говорю, чого ви боїтесь? Ви стоїте за 200 метрів від противника, ви мертвих боїтеся, живих треба боятися. Ну, ми їх переконали. У нас побратим такий Якут, то він взагалі людина, яка вірує в Бога. То він сказав, я не буду, каже, вона мене трогає. Було таке. То, власне, якщо повертатися до видання, знаємо, що навіть за цією назвою Афінка з Куби також щось приховується. Це є якась особлива історія, це не просто якась Афінка з якоїсь Куби. Ну так, звичайно. Я зараз повернуся до Афінки, але хотіла би ще трошки розказати про Толіка. Значить, він у нас інженер, тому оці всі інженерні наші споруди, це, ну, не останню чергу і його заслуга, тому що він своїм мисленням. Да, досвідом ділився, як це краще розташувати, щоб воно там не затікало, щоб перекриття було нормальне. От, ну і Толік також нам дуже допомагав своєю професійною діяльністю, тому що він адвокат, він знав дуже, дуже добре юридичні ці всі питання. І, ну, була така ситуація навіть, коли, ну, з певних причин там не виплачували гроші там, чи ще якісь питання, то зверталися до нього, він допомагав оформлювати ці всі речі, вибивав хлопцям все, що їм було положено. Так що у нас абсолютно кожен, хто був на позиції, вони абсолютно були корисні і як військові, і в плані своєї основної спеціалізації. Ну, моя основна спеціалізація – це журналістика, письменництво, тому я старалася бути корисною саме в цьому. От. І чому Афінка? Тому що коли це собачатко принесли, ну, так сталося, що просто ми знайшли цю собачатку, воно бігало… після обстрілу, да, плакало, бігало, шукало непонятно що. І коли воно знайшло солдатський бушлат, то так просто… Лягла на нього і все. Більше нічого. Ми зрозуміли, що солдатська собачка. Ми взяли з собою, була на той час волонтером, возили по тим, їздили по позиціям, взяли її з собою. І от приїжджаємо на позицію, значить, штик, відкриваємо двері, собача така, все, вона побачила своє рідне, вона зразу кидається, все, вона ж, і вона там лишилася. А ця позиція якраз була... Штик, потім вона перебігла на позицію Куба, а воно там це поруч було. Як цю позицію створювала, думаю, Ігорючик теж розкаже. Це теж цікава історія, як робили Кубу. От, а цікава історія була з цією Афінкою, як ми її називали. Ну, називали по-різному, знаєте, я так більше такі цивільні назви давала, хлопці хотіли там її там пуля, куля, щось таке там назвати. Ну, це вже таке збіте на той час було, тому що всіх собак називали кулями, а всіх, якщо це був хлопчик, то називали патрон. Це було стандартно. От, а котів всіх називали сепарами, чомусь так склалось, не знаю. От, і Ромка, це мій племінник, і він, він довго думав, як назвати цю собачку. Він такий мовчазний, такий романтик, ну, справді. Він щось собі думає, вічно щось придумав. Хоча снайпер за військову спеціалізацію. От, і він такий каже, вона буде Афінка. Кажу, чого Афінка? Тому що Афіна – це богиня перемоги. Ми переможемо. І тому вона стала Афінка. Тож нам тепер цікаво дізнатися, як народилася Куба. Тут я передам слово Толіку, та він більше, як каже, з самого початку, це Анатолій. Куба подальше всіх, тому що... Ні, це, ну, як би, позиція, там була висотка, і ще в 15-му році, коли ми з Льоні приїхали перші дні на цю позицію, на позицію штих, непосредственно, и понимая, что по левой стороне и, ну, не совсем было видно, и зная, что там враг, как бы, не была она закрыта, и первый изначально Леня предложил, говорит, давай, говорит, пока мы, говорит, все спят, говорит, на дежурстве, говорит, сходим, посмотрим, говорит, есть ли там возможность. Ну, какие-то первое время ходили мы с ним тихонько в тайку, никто не знал, потом уже пришла идея, уже вынесли руководству,
Да, и уже когда мы вернулись после тренировок, да, после Белокаменки, вернулись обратно на свои позиции и уже начали... А нет, мы до того еще до. Начали ее, начали, комбат приехал тогда, Валерий Федорович приехал с таким, это говорит, а мы идем, он говорит, ну идемте, говорит, посмотрим, ну и мы же идем уже спокойно себе ведем, он говорит, а вы не боитесь, вдруг там мины, что-то этот вот, ну может быть заминирована посадка этот, Алёня идет, мы так друг на друга посмотрели, ну как бы не боимся, уже давно, уже туда уже давно ходим, он говорит, как давно ходим, говорит, кто, говорит, давал разрешение, ну и сходили, посмотрели, и таким макаром как бы пришла, была идея, и уже начали занимать, потихоньку начали копаться, да, закопались там очень быстро, буквально за день накрыться успели, да, ну, потому что, ну это было на высоте, это все время под обстрелом. И была необходимость такая, да, начинали копать первую потихоньку ночь ночью. Ночевали на улице. Да, да. Леня смеялся, я себе вырыл окопчик по своему росту, лег так, руки сложил, он говорит, боже, что ты робишь? Я говорю, да нет, ты неправильно понял, я говорю, проміряю просто. А власне, якщо, знову ж таки, повертатись до видання, то як можна сказати, що ви хотіли донести ось цією книжкою, про що ви хотіли розповісти? Ну, в першу чергу я хотіла розповісти про цих хлопців, про Льоню, про кожного з них. Знаєте, на фронті людина відкривається по-іншому. Я стикнулася з тим, що на 2014 році, коли тільки з ними ще познайомилася, вони якісь всі були дуже класні. Ну, просто суперові, з кожним з них хотілося говорити, хотілося розпитувати, хотілося просто дізнатися їхні погляди на різні речі. І це було так драйвово. Ну, я ж кажу, я приїжджала, ну, я, власне, і в армію пішла не тому, що просто там служити, я просто прийшла до цих людей, тому що вони мені були цікаві, і вони були класні. І, знаєте, коли ми брали інтерв'ю там у Льоні, він тоді прийшов, тільки перші 2 місяці відслужив, і брали у нього інтерв'ю, він вже тоді висловлював такі цікаві думки щодо облаштування нашої держави, щодо перебудування деяких державних структур, щодо взагалі стосунків між Сходом і Заходом. 14-й рік, на секундочку. Тобто він не говорив там схід і захід разом, треба об'єднати, треба там щось, ну як на той час ми всі говорили. Він вже тоді говорив про те, що це одна єдина Україна і нам треба мислити однією Україною, а не її фрагментами. І тільки це нам допоможе. Він вже тоді говорив, що каже, а чому ви вважаєте людей, які, от, ну, лінія розмежування, каже, а чому ви вважаєте, що люди по ту лінію розмежування гірші чи дурніші, чим по цю лінію розмежування? Тільки тому, що ми їх не захистили. Тільки тому, що ми не змогли їх захистити, ми відступили, і ті люди стали поганими. З якого моменту вони стали поганими? Вони так само лишаються наші. Це наші українці. І це наша українська земля. І знаєте, це було дуже дивно чути з уст іменно людини, яка на протилежному кінці фактично України, Чернівцях, він ці слова говорить на Донбасі, тобто від одного кордону до іншого. І тільки вже пізніше почали розуміти, що дійсно він таки був правий. Він ще багато таких цікавих думок висловлював, і знову ж таки ці думки хотілося залишити для нащадків. І особливо зараз, коли він уже загинув, він не може сам розвивати ці думки, то мені здається, це просто наш обов'язок донести до суспільства, донести до молоді і постаратися зробити таким чином, щоб його ці ідеї, вони таки продовжували жити. Тому що, знаєте, як кажуть, герої не вмирають. Вмирають, і герої теж вмирають, ну, на жаль, таке життя. Але вони залишаються жити в нашому серці навічно, якщо ми за них пам'ятаємо, а найбільше, якщо ми продовжуємо їх справу. Тож хотілося б продовжити цю його справу. Ну, тому стараємось якось це висвітлити, написати, розказати. Ви, власне, так би хотіли щось задати? Так, я хотів додати те, що тут... Повертаючись обратно ж до того ж самого розкопу, до археологічної знахідки, як Льоня сказав, я так закарбувалося в пам'яті, говорить, я хочу, щоб, розуміючи, людина, яка була в Європі, яка бачила Європу, був в інших країнах, говорить, каже, я хочу, щоб історія наша лишалася в нас, щоб вона не вивозилася, не руйнувалася і не знищувалася, щоб мої діти, каже, бачили історію в наших прекрасних містах, це архітектурні, це історія археології, все, щоб це було в музеях, щоб не їздили ми, каже, наші діти, нащадки, не їздили в Європу дивитися наші ж історичні цінності в інших країнах. Угу. Власне, знаєте, ось я вас слухала, я звертала увагу на вашу вишиванку, і що у вас тут ще на комірці є ластівка. Я знаю, що особливо з ластівкою також там є така окрема історія. Так.
Так, історія із вишиванкою, з ластівкою. Значить, вишиванку це подарували батьки Льоні. От, ну, знову ж таки, це просто історія прикольна в тому, що коли Льоня прийшов, а я на той час була волонтером, я возила хлопців, вони стояли досить далеко в посадках, туди нічого не доїжджало, їм самим виїхати тяжко. Тому всю допомогу, що ми могли передати, це присилали на нову пошту або привозили волонтери, а я далі вже довозила туди до них на ці дальні позиції. От. І стикнулася з тим, що от іменно на Дергача приходить, ну, кожний день по паліті, по дві, просто, ну, з тоннами передають якийсь авантаж. Думаю, да що ж таке? Я розумію, там варенички, там пиріжки, трусики, носочки на той час, я ще це можу зрозуміти, але по дві палети за кожний день – це щось забагато. Потім виявилося, що цьому передавали і його рідні, і передавали з університету, значить, де він викладав. І він таким чином облаштовував ці позиції. Облаштовував штик, потім почали облаштовувати Кубу. От. І потім мені подзвонили батьки Льоніни, його тато, і каже: ми вам дуже дякуємо, що ви там нам так нам допомагаєте, тому що це все руками перетягати, розумієте? Так, з пошти так, повантажити сюди, потім довести, потім знову там вивантажити. Ну, коротше, це досить таке тяжко. Ще ж там і обстріли постійно, і різні такі приключення. От. І каже: і ми хочемо вам чимось віддячити. Що вам подарувати? А, ну, я серйозно, я не знаю, що мені подарувати. Мені навіть зараз, коли питають, що подарувати, ну, я не знаю, ну, форму мені держава видала, берці єсть, їсти годують, жити єсть де. А що мені ще треба? Ну, я не знаю. От. Я довго думала, що і в них, ну, що їм сказати. Вони мені дзвонили кілька разів, кажу: ну, не знаю, ну вишиванку, кажу, хочу, а так в мене більше немає ніяких. Що ви думаєте? Вони мені прислали цю вишиваночку, це сама перша, і я її ношу з великим задоволенням, і це мені, знаєте, як пам'ять від Льоні. От. Потім вони ще кілька разів передавали вишиванки. В тих вишиванках перефоталася вся наша 72-га бригада, всі дівчата, тому що як тільки якісь там мероприятия, якісь там заходи, то ці вишиванки я роздавала дівчатам, ми всі вдівалися і всі в них фоталися. Тобто це така от пам'ять у нас від Чернівців, і це ж знову ж таки таке, що об'єднує нас всіх. А ластівочка – це у нас був Андрій Мауглі, він спочатку був замкомбата, потім став комбатом, коли Валерій Федорович перейшов далі там. От, і він став комбатом, а на той час, це знову ж таки 14-й рік, і він каже, я не знаю, чи мені вам віддячити, тому що, ну, ми багато всього привозили, а вони стояли просто в полях. Але, каже, є у мене отакі, передали волонтери, ці дерев'яні ластівочки. Можна, каже, я вам подарю, тому що ви як ластівка, каже, літаєте і птенчика по гньоздашкам годуєте. Там були ці ж ВОПи, вони маленькі, і так от треба було по всій лінії фронту їздити. І так і сталося, що ця ластівочка у мене, і у Андрія Мауглі також він з цією ластівочкою на всіх фото. Так, тому ми вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами, тому що, на жаль, наш час обмежений, і ми нагадуємо, що сьогодні в нашій студії відбулася така міні-презентація цієї книги, а сьогодні ввечері також можна буде завітати на презентації книги Афінки з Куби, тому не прогавте, обов'язково побувайте на цьому заході.